Щодо подальших кроків. Я доручаю міністру фінансів очолити конкурсну комісію по підбору і подання на мій розгляд кандидатури голови Державної фіскальної служби. Термін – 2 тижні. В найкоротші терміни разом з представниками бізнес-асоціацій Міністерство фінансів повинно провести відкриту публічну конкурсну процедуру. Друге. Будуть проведені кадрові зачистки по всім областям. Я ні на крок разом з членами уряду не відступлю від боротьби з корумпованою системою.